Замерз великий Любінь. А чому? Тому що то наше рідне село, наша рідна команда. Ви такі матчі, як сьогодні, підтримуєте благодійні? Благодійні матчі завжди підтримуємо на користь наших захисників батьківщини. Ви хочете щось може сказати нашим воїнам, які боронять Україну? Та знаєте, терпіння і перемоги. Щоб їм більше давали того, що потрібно, щоб для того, щоб відганяти ворога з нашої території, з нашої землі. Щоб живі вернулися, щоб поменше гинули. Юран, задню, Юран! Юран, задню, Юран! Гарно поставив корпус. Володя, я знаю, що ти вже не один раз побував на півдні, на сході, їздив до наших воїнів з допомогою. Що вони кажуть, коли ти їм розповідаєш, що такі матчі відбуваються? Хлопці тішуться через те, що якийсь є рух, якісь пацани, тому що ми відходимо потрошки від того шокового стану, від тої тривоги, яка в кожного є на душі. Вони завжди питаються, як, чи ми збираємося, чи ми бігаємо, чи ми займаємося спортом. Звичайно, їм дуже важко там, і вони також хочуть з нами бігати, мають те, що мають, ми за них завжди думаємо, ми за них дбаємо, ми завжди їм допомагаємо, а вони за нас, за це зберемо небо, і за нас на передовій завжди рискують своїм життям. Будемо надіятися, що ми вже тих грошистів закінчимо до кінця. Нам не потрібно відступ, нам не потрібна домовленість, нам потрібно знищити 80% весні, і тоді вже все буде спокійно. Раз і назавжди. Раз і назавжди. Атмосфера дуже хороша, я рахую, що господарі віднеслися дуже серйозно, дуже гарно прийняли. І я рахую, що побільше таких матчів треба робити, щоб дійсно підтримувати наші збройні сили. Як то каже, з нашої сторони, ми що можемо, завжди відгукуємося на такі пропозиції, будемо дальнішому відгукуватися, будемо чим, хто чим може, я рахую, повинен допомагати. Так що враження самі хороші. Треба так продовжувати. Борис, а команда Вереса чимось здивувала вас? В сезоні, в попередньому чемпіонаті виграли. Була інша команда і зараз інша? Чи... Зараз трошки інша, я дивлюся, трошки додавалось людей і вони добрали трошки збірну, трошки так. Ну, цікавий футбол, по-перше, це благодійний матч для ветеранів, зібрали кошти. Це, по-перше, так, що щось допомогти їм. І порадувати тих болівальників, що прийшли сюди на стадіон, такий час трошки, як би кажуть, розвіятись від війни, від того всього. Так що для футболістів теж корисно. Для футболістів теж корисно, так що ми побігали, як кажуть, зустрілися ветеранами вже не тих силах. Так що все прекрасно вдалося. Дякую організаторам і всього найкращого. Дякую. Враження тільки позитивні. Раніше приїхала команда фактично «Зірок». Це одні з кращих гравців, які є на Львівщині, колишніх гравців. Це, допустимо, цей самий Платонов, який грав з Луцьким, не знаю, команду. Два брати бранці. Кудінов. Кудінови, так. Ну, але вони грали на класі, а ми грали, будемо казати, більше на контратаках. Моментів, будемо казати, було 50 на 50. Результат закономірний? Закономірний результат цілком по грі, тому що, говорю ще раз, що хлопці виклалися наші на 100%. Без сумніву, турнір дуже приємний. І для того, щоб вашим воїнам нашим зібрати певну суму коштів, забезпечити їх, щоб вони були впереді і тільки... Вірите в перемогу України, правда? Без сумніву. Гей на кортицю, де гуляє.